Ранкові новини на Суспільному мовнику Дніпра. В студії Рона Григор'єва. Вітаю. У Нікополі стару триповерхову будівлю колишньої поліклініки реконструюють під дитячу лікарню, повідомили в обласному управлінні охорони здоров'я. Стаціонарне відділення розраховане на 40 місць, а поліклініка зможе приймати у зміну до 200 пацієнтів. До цієї пори 150-тисячний Нікополь не мав єдиного комплексу дитячої лікарні. Всі відділення були розташовані в різних районах. Роботи зі зведення нової лікарні тривають з весни 2018-го. За цей час підрядники утеплили і пофарбували фасад, замінили покрівлю і опалення, провели комунікації. Приміщення обладнали спеціальну систему вентиляції. Всередині ведуться оздоблювальні роботи. Діти зможуть проходити комплексне обстеження та отримувати допомогу вузькопрофільних фахівців. Планується, що заклад обслуговуватиме не тільки Нікополь, а й прилеглі населені пункти. Це буде сучасна дитяча лікарня для надання вторинної єдиної допомоги дітям регіону, району, міста і найближчих місць теж. 200 у зміну. Ми множимо, і це близько 5-6 тисяч дітей, консультативно-діагностичне відділення, і близько 1500 ми можемо у стаціонарі за місяць обслужити дітей. Ми знаходимося в орендованих приміщеннях. Стаціонарне відділення в одному місці, діагностично-лікувальне в іншому. Тому це зовсім незручно. Не тільки для персоналу, а у першу чергу для мешканців міста, тому що різні фахівці знаходяться в різних місцях. Їх неможливо розмістити, немає у міста можливості. Тому коли все це в одному місці, це покращує і якість роботи, і умови перебування дітей у відділенні консультативно-діагностичному. Тобто це повністю замкнений комплекс, який може обслуговувати дитяче населення міста. У Дніпрі зводять новий спорткомплекс, повідомили в обласному управлінні фізкультури і спорту. Об'єкт з'явиться біля нещодавно реконструйованого стадіону «Олімпійські резерви». За проектом у шестоповерховій будівлі будуть зали для ігрових видів спорту, роздягальні та душові, кімнати відпочинку і буфет. На першому поверсі – зала боротьби і боксу, на другому – 8 кортів для проведення міжнародних змагань з бадмінтону. Після завершення будівництва на закритій арені тренуватимуться спортсмени, проходитимуть заняття з волейболу, баскетболу і тенісу. Поряд із критою ареною зводять олімпійський будинок. Це двоповерхова спортивно-адміністративна будівля. Там облаштують конференц-зал, медіа-центр, тренерські та кабінети. Наразі підрядники вже облаштували фундамент, зводять каркаси будівель, монтують металеві конструкції, розповіли в департаменті. Завдяки цьому стадіону вже більше людей стало займатися спортом, тому що є така можливість. А якщо ще зведуть спорткомплекс, ми чекаємо збільшення ще більшої кількості людей. У Дніпрі на водохрещу відкриють 5 офіційних майданчиків для купань, повідомили у міському департаменті громадського порядку і цивільного захисту. Це парк Сагайдак, колишнє Воронцова, озеро у Новокудацькому парку, берег річки Самара на Ігрені, територія Новобогородицької фортеці у Самарському районі та пляж на Монастирському острові. Дно у цих місцях перевірене, облаштують роздягальні, за безпекою містян стежитимуть рятувальники, правоохоронці та лікарі бригад швидкої, йдеться у повідомленні. Мешканці Дніпра почали звертатись до поліції з повідомленням, що до них телефонують з номеру 102. В обласному управлінні пояснили, що вихідні дзвінки з цього номеру робити неможливо. Якщо у співробітника поліції з'являється потреба зателефонувати громадянам, він користується мобільним або стаціонарним телефоном. Наразі поліція перевіряє інформацію, з якою метою телефонують невідомі. З 21 по 25 січня в 4 районах Дніпра компанія «Дніпрогаз» встановлюватиме газові лічильники. На цей період споживачам перекриють постачання палива. Про це йдеться в повідомленні підприємства. Адреси, де проводитимуться роботи, ви можете бачити на ваших екранах. Наступний випуск менше, ніж за півгодини. Дякую за увагу. Побачимось.